Підлога для розвитку дітей з'явилась у запорізькій школі номер 76. На уроках та перервах учні зможуть грати в інтерактивні ігри, які допоможуть їм розвиватися розумово та фізично, здобути корисні навички, виховують патріотизм. Програмне забезпечення, яке розраховано зараз на 320 ігор, а в майбутньому буде воно поповнюватися і надавати змогу дітям більше розширювати свої навички при застосуванні цієї інтерактивної підлоги. Спеціальна відеокамера встановлена на стелі разом з проєктором. Вона посилає відповідні сигнали до комп'ютера, і об'єкти на підлозі оживають та взаємодіють з дитиною. Подивитися на нововведення та перевірити готовність школи до навчального року приїхав заступник міського голови Анатолій Пуставаров. Уже є. Дійсно, вже схоже на нову українську школу. У Запоріжжі це перша школа, яка тепер має проєкцію на підлогу. Вартість обладнання – 117 тисяч гривень. Придбали його за рахунок субвенції державного бюджету та кошти місцевого. Поруч з інтерактивною підлогою новий клас для першачків створений за стандартами нової української школи. Тут вже все приведено до ладу. Так? Вчителька, да, така. І парти гарні, і стеля, підлога, вікна. Да, все є. Так. Ну, ми бачимо, що цей клас готовий до першачків, я вважаю, дуже гарно. Задля удосконалення інклюзивної освіти в 76-й школі планують обладнати ресурсну кімнату. Зараз тут зробили ремонт, і через кілька тижнів встановлять кухонні меблі та обладнання, столи для розвитку, щоб діти з особливими освітніми потребами відчували себе максимально комфортно. Смарт-дошка вже є. Вже підвезли, ми вже її будемо налаштовувати. А скільки у вас інклюзивних класів? У нас 5. П'ять інклюзивних класів, а дітей? П'ять. На шкільному подвір'ї завершується заміна асфальту на нову плитку. При вході встановлять пандус. Усього протягом літа у Запоріжжі провели більше 400 поточних та капітальних ремонтів у навчальних закладах. Ми прагнемо за 2-3 роки повністю перебрати всі затрати, які школа несе по собі. І формати ремонтів, і формати закупівлі, і миючих засобів, і отаких класних журналів, інших журналів, на які витрачаються кошти, але це все повинно робити з місцевого бюджету. Ірина Дєдушева, Віталій Подолян, ТВ5.